Давай,
У команді «Сталь» відбулась заміна. Замість Тіаго Ромуло, який грав під номером 92, на поле вийшов Мар'ян Мисик, номер 8. Вышли! Вышли!
команді Олімпік відбулася заміна. Замість Дмитра Немчанінова, який грав під номером 23, на поле вийшов Леонідас, номер 20. Thank you.
Давай!
Мяч у ворота команди «Сталь» забив Руслан Кісіль, номер 9. Команді «Сталь» відбулася заміна. Замість Артура Данієляна, який грав під номером 22, на поле вийшов Андрій Якимів, номер 97. Давай, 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 давай
Хорош, белый. Ворота команди «Сталь» забив Станіслав Біленький, номер 22. У команді «Сталь» відбулася заміна. Замість Юрія Климчука, який грав під номером 11, на поле вийшов Анатолій Нуріїв, номер 96. Thank you.
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу – «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт footboom.com. Весь футбол на одному сайті. У команді «Олімпік» відбулася заміна. Замість Геннадія Пасіча, який грав під номером 41, на поле вийшов Артем Щедрий, номер 11. Thank you.
Да,
Сука, как холодно. Арбітр компенсував 3 хвилини ігрового часу другого тайму. Давай! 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 Дав
неправильный напиток. Так, правильно.